Вітаємо вас на нашому світанку. Ось такі рими в нас четвергові сьогодні. Ми попробуємо вас відволікти від усього поганого і принести тільки-тільки хороше і цікаве в сьогоднішній ваш ранок. Що ж, розпочинаємо наш день з відзначення певної професії. Хоча мені, мабуть, здається, не всі погодяться, що це саме професія, адже сьогодні Всесвітній день бармена. Чому не професія? Це що, це хобі таке? Хтось так, можливо, хтось більше здогадається, що це якесь як покликання, хобі або одне з занять, але як професію, можливо, всі подумають трошечки в такому іншому вимірі. Але насправді бармен це не настільки все просто, це не просто роздати по келихам якісь напої, це не просто поговорити чи запитати вас, що б ви сьогодні на чому б надали перевагу, це насправді і про знання того, що як правильно щось підібрати, скомпонувати, це і про знання трошки психології людини. Тому що, виявляється, вони можуть навіть по обличчю людини зрозуміти, який кращий напій сьогодні запропонувати. Ну і, само собою, вони ще нас розважають. Так, і також потрібно знати, я візьму на себе образ стереотипічного такого ставлення до барменів і скажу, що вони ще повинні знати. Вони мають знати, як налити так, щоб клієнт не помітив, що йому не долили. Також він має, оце якийсь психолог, так само він має його розвести на нову-нову пляшку, тобто так підтримуючи, ну давай, що бахнем. І бармени, ну що там ще, мені згадується, що, ну так, дійсно вони мають коктейлі знати. Але і ще, до речі, бармени мають вміти стояти по 12 годин без перестанку. Тобто у всіх барменів, певно, ноги накачені доволі сильно. Бо в мене є знайомий бармен, він казав, що він же просто не відчуває біль. Ну, вірніше, його відчуває, але на нього вже не звертає увагу, бо навіщо, в принципі, це робити, коли вже організм до цього звикає. Так, професія не проста для когось, а для когось здається, що проста, але база знань алкоголю, рецептів коктейлів, фінтів у цих, які вони витворяються, флейринг, здається, так називається. Ось, ну, за сучасним типом, шоу, так. Коли там в каску вдягають, б'ють по ним. Не настільки все максимально. Ну, то ж... По-різному, в кожного свій підхід. Так, ну, просто є там спеціальні там оці шоу, коли вони там в вогонь палять якісь алкоголі. Коротше, це все дуже виглядає вибухово. Питання в тому, наскільки воно доречно, але люди в захваті там на відео прям шаленіють кожен раз. Просто, знаєш, це весело, але коли ти це робиш, коли це твоя робота, то це так само, як стрибати з парашута 15 раз, певно, вже не так весело. Ну, не знаю, наскільки з твоєї точки зору це виглядає саме так, ну, а для того, щоб дійсно зрозуміти усі думки і відчуття бармена, ми вирішили спитати безпосередньо цієї людини і дізнатися усі її думки та враження від цієї роботи. Професія бармена дуже, скажу так, ну, не то чтобы слишком древнее, вот, не из Древней Греции пошло. Это когда во времена золотой лихорадки в Америке старатели искали золото, еще не было таких заведений питейных, был алкоголь в бутылках. И старатели, когда заезжали в какие-то, ну, скажем так, магазины, что ли, салуны, где были именно спиртные напитки, они не могли себе позволить купить целую бутылку. И тогда продавцы, они заметили, что, то есть, хорошо идет товар, когда он продается по чуть-чуть. И они взяли и обрезали бутылку, превратив ее в такой стакан, который называется Old Fashion теперь, вот, на котором теперь делаются все классические коктейли база. Вот, и оттуда пошло слово бармен, потому что бармен – это разделить стойку, барную стойку он разделил. Бартендер вообще, правильно, бармен такого слова нету. Наверное, отчасти да, потому что даже несмотря на то, что сейчас в наших, по крайней мере, заведениях больше преобладает молодежь, да, которой, скажем так, не очень хочется посидеть, поболтать, а больше погудеть, подвежевать. Но, тем не менее, и в этом возрасте есть душевные разочарования, травмы. И иногда даже молодежь приходит
пожаловаться, излить душу, попросить поддержки, ну или просто за добрым словом, за улыбкой. Веселая профессия, постоянно новые люди, постоянно меняется картинка, нету такого, вы знаете, как дня сурка. Вроде бы каждый день делаешь одно и то же, но все равно это все весело, все как-то каждый день приносит новые события, новые эмоции, новые какие-то впечатления. Из минусов, ну что, ну как, наверное, у каждой профессии есть свои издержки, где-то болят ноги, где-то не досыпаешь, где-то не всегда добропорядочные, добрые люди попадаются, некоторые хорошенько перебирают и, ну, как бы могут подпортить настроение, но в принципе оно все так мимолетно. Меня учили мальчики-бармены, которые работали здесь, вот, у которых действительно, да, есть и школа, и барменская, и огромная-огромная база, и опыт, и все. Я, к сожалению, ну, можно сказать, только учусь. Конечно, со стороны всегда видно, кто, допустим, зачем пришел в клуб, опять же, ну, на бар. Кто поговорить, кто хорошенько набраться, кто просто весело провести время, кто как. Люди как люди, люди везде, они хорошие, где-то со своими минусами. Весело, интересно. Ну, я скажу, что, ну, по крайней мере, на базе нашего города, ну как, не прям развита культура, наверное, питья все-таки, особенно у молодежи, к сожалению, она не видит пока меры. Вот, мы стараемся, естественно, когда видим, что ребята, ну, понятно, что уже совершеннолетние, но все равно как бы еще дети, вот, которые не приучены, наверное, к мерам. Стараемся следить и тоже, чтобы не доводить до плохих ситуаций. Приходили, говорили, зачем, не юлили, не вертели, были открытыми, были добрыми, были с хорошим настроем, понимали, что мы такие же веселые ребята, как и они. Вот. То есть говорят, что мы обслуживающий персонал, в какой-то степени да, в какой-то степени нет. То есть эта барная стойка, она как условный разграничитель между нами, но по факту мы все здесь друзья. Знаєш, Андрій, ти сьогодні максимально акцентував на день, але забув трошечки про те, що ми вже підходимо до завершення зими, до завершення місяця лютого, і все ближче ми підходимо до такого класного сезону, як весна, коли все розцвітає, думки стають більш такими активними, креативними, ми всі такі хочемо щось діяти, але не завжди нам для цього вистачає сили і натхнення, тому що дійсно всі ці зміни з годинами, з днями, світловий день стає більше, менше спимо, і не завжди це настільки нам приємно і класно, і ми зазвичай що робимо? Всі жаліємось. І вже не один рік ми акцентуємо увагу на тому, щоб відмінили ці переходи по годинникам, ми не хочемо їх змінювати ні вперед, ні назад. Але мені здається, от цікавим буде той факт, коли розкриють, як же ж колись люди зреагували на введення Григоріанського календаря, адже там виявляється, що спочатку вони 15 лютого зробили 1 березня, а годинники перевели на 1 годину 8 хвилин назад. Тобто як вони з цим змирилися колись? От ти бачиш, ти кажеш, що люди жаліються на перевод на 1 годину, а тут вони перевели з 15 лютого на 1 березня. Тобто це там скільки? Вибух мозку. Це не 15 днів, це трошки менше, але оце просто. Але все одно. Але перевели. 28 мінус 13 або 14 днів, якщо, ну, все одно, якщо приблизно 2 тижні. Так, і тоді люди, бачиш, ну, певно, жалілися. Але от весна, я не вважаю це таким періодом, тим паче глобальне потепління, якщо ти могла помітити, то весна почалася вже недавно. В нас вже місяці всі попереплутувалися, влітку нам холодно, весною нам тепло, осінню нам тепло, зимою снігу там кіт наплакає і так далі. Mm-hmm. Тому оці всі вже пори року, вже певно дітям треба розказувати просто, от дивіться, є пори року, mm-hmm. а от погода буде, то вже, як кажуть, як Бог дасть. Тому з цим складніше, але так, є таке, що весна — це період натхнення для багатьох,
Але так влаштований біоритм людини. Так, і але ти маєш розуміти, що біоритм людини, особливо старших, також влаштований на зміну погоди, і починається голова болить, починається коліна крутити, всякі такі інші речі. Так, я сьогодні за негатив відповідаю цій передачі, але я хочу, щоб ці речі не забувалися. Ось, але важкий перехід, кажеш, на весну, і от я так само, ці всі коліна, ці всі голови болючі, це все важкий перехід на весну. А ми поспілкувалися з психологом, який нам розкаже, як легше перейти на весну, до речі, не з такої вже, в принципі, бурної зими. Як прокинутися після зимової такої спячки, умовної, да, і фізичної, відповідно. Ви знаєте, дійсно, пора року впливає на дуже багато факторів в нашому організмі, які змушують нас так чи інакше бути такими монотонними, спокійнішими. Нам хочеться довше поспати, тепліше одягнутися. Загалом теплі приміщення, теплий одяг дає відчуття такої розслабленості. І мозок вже не хоче бути таким активним і драйвовим, який він може бути у період весни. Щоб потрібно робити поступовість у тому, аби прокинутися. Як це зробити? Як правило, це може бути кольоротерапія, тобто ви обираєте кольори, до прикладу, жовтого, лимонного, якогось такого яскравого відтінку, але не того, який пригнічує, там, наприклад, яскраво-рожевий, він може пригнічувати вже нашу рогівку ока і дати психологічне сприйняття якогось, знов такого, меланхолії, що нам точно в зимовий період не потрібно. Тому це мають бути там зелені, жовті, оранжеві більше відтінки, яскраві, світлі, блакитні. Да? Нам потрібно це відчуття свіжого повітря. Наступним моментом це є частіші прогулянки на свіжому повітрі, тобто збільшувати час перебування на вулиці. Коли ми знаходимося на свіжому повітрі, знов таки мозок отримує достатню кількість кисню, це допомагає нам відчувати активність внутрішню. Спорт, починайте займатися фізичними навантаженнями, маленькими, не так часто, але починайте, тобто цей початок фізичної активності. Це може бути новий якийсь короткий курс, марафон, тобто щось, що дозволяє вам не понурюватися в такі, знаєте, глибинні трансформаційні процеси, чи внутрішні тривоги, страхи і так далі, але це щось може бути таке мотивуюче, поставити собі якусь ціль, пробувати досягати. Це можуть бути якісь такі, знаєте, от стимули, активність, мотивація. Наведіть будильник на півгодини раніше і прокидайтеся швидко. Тобто не робіть оцих 5 переключень будильника, да, прокидайтеся з першим сигналом. Намагайтеся вживати в їжу більше, зараз важко, тому що зима, все-таки овочів, але намагайтеся вживати в їжу більше зелених продуктів, там теж брокколі, там або щось подібне. Це теж допомагає нам оживити візуально свої внутрішні пробудити процеси. Ну і що може ще бути? Музика нас заряджає, але ця музика має бути не та, до якої ми звикли, тому що ця от звичка, да, вона має якось ритмічно відобразити інший настрій. Тобто вона знов-таки має бути мотивуюча, заряджаюча. Що може ще бути? Момент того, коли ви починаєте ставити собі якусь ціль, він спонукає вас до певних дій. Поставте ціль на півроку, розпишіть покроково кроки її досягнення. Дайте собі можливість зайти в певну систему. Оця от системність, і коли ми розуміємо, заради чого ми це робимо, дає можливість нам всім активніше пробуджуватись після весни. Ну і, звісно, пам'ятайте, що зустрічі мають бути вже не домашні, не в місцях громадського якогось харчування і так далі, де знов-таки оцей затишок, монотонність і все сприяє розслабленості, а навпаки має бути щось більш активне. Можливо, квест-кімнати пробудити, да, якісь, можливо, це можуть бути якісь там, не знаю, подорожі короткі кудись. Тобто щось, що вимагає від вас фізичної активності. Окей, 3, 2, 1, go! Ну, ніхто на це не реагує, але переважно так, ми робимо відлік, у англійською це звучить максимально так заряджаюче, і щось ми очікуємо, після цього починається. Ну, в фільмах зазвичай були такі ще кола позначали, і всі ми очікуємо, що після цих 3 чарівних відрахувань, да, слів ми побачимо якусь цікаву нову картинку. Але
не цими єдиними числами, так, обмежуються в англійській мові. Є безліч різних інших там варіацій, назв. Ну, всі, мабуть, точно до 10 порахувати зможуть, до 12 тим більше, адже й 12 місяців, і будь-яких інших позначок. А що робити далі, чому їх стільки, вони відрізняються, тому що далі вже не все так просто з десятками, сотами, а потім, це я взагалі говорю тільки про лічбу, а як же ж... з адресами, з телефонними номерами, з прогнозом погоди, до речі, там теж не все так просто. Так, коли ми хочемо подорожувати світом і думаємо, що ми знаємо англійську, ми насправді знаємо англійську з книжок, які, по яким нас вчили, і ми знаємо там, як сказати стіл, як сказати привіт, як сказати подайте мені, можливо, чашечку кави. Ми ось так от, ми такі базові речі знаємо, можливо, ми просто взагалі просто слова знаємо, їх ще зліпити не знаємо докупи як. А от такі банальні речі, як дійсно, от такі формальні речі, я би сказав, які і в українській не завжди правильно говорять, але і ми їх не знаємо англійською, тому якщо ви будете за кордоном, то важкувато буде там сказати, на яку адресу вам пошта має прийти, чи номер телефону, який набрати. В принципі, якось там... Ну, ви ще скажете, покажете, але вам почути це потрібно так, ще. Так, почути і зрозуміти, що там взагалі говориться, бо, як ви знаєте, особливо в британській мові, якщо будете слухати, то тут не лісінь, тут вам два рази заповільнено на магнітофоні не включать. Тому треба бути налаштованим на це, а так як у нас, в принципі, світ як-не-як глобалізується, то більше ми подорожуємо і бодай би англійську було добре знати. Добре, що в нас є така мила викладачка, яка нам пояснить, що ж з цими цифрами, всілякими і числами робити, і як їх говорити, і як їх правильно сприймати. Отже, дивимось. Hi guys! Як часто вам доводилося чути цифри або підраховувати англійською мовою? Ну окей, гаразд, максимально ми це зазвичай уникаємо, і максимально, що ми чуємо, це як правильно порахувати від 1 до 10, як сказати номер телефону, адресу і все. Але навіть це ми інколи не завжди робимо правильно. Отож, давайте дізнаємось більше about digits and numbers в англійській мові. I'm sure вам доводилося двома різними способами бачити, як можуть бути записані дати. Або the 10th of December або December 10th. Різниці це немає ніякої, просто один варіант – це британською англійською, а інший варіант – американською. Але суть, повірте мені, та ж сама. Телефонні номери завжди диктують по цифрах. Але не все так просто, і тут бувають різні нюанси. Чому? Тому що 0 в них завжди буде читатися як O і аж ніяк не zero. Якщо вам треба сказати плюс, він буде сказаний як plus. Але якщо у номері телефону є подвоєння цифр, це буде називатися як double. Якщо є потроєння, це буде називатися як triple. For instance, якщо ваш номер телефону буде наступним чином, до прикладу, 6, 5, 4, 8 і 2 одинички, це буде звучати наступним чином. 6, 5, 4, 8 and double 1. Якщо ж буде аж 3 цифри, давайте перевіримо, як це буде звучати. Нехай це буде 3 четвірки. 5 і 1. Тоді це буде звучати наступним чином. Triple 4, 5 and 1. Найбільша катастрофа усім, кому доводиться вивчати графік, розклад англійською мовою. Тому що коли AM, коли PM, зазвичай дуже велика проблема. Тому давайте будемо розбиратися. Якщо ми говоримо про період часу від опівночі до полудня, це буде AM. Якщо ж навпаки, від полудня до опівночі, це вже буде PM. Коли ми говоримо про рівну кількість годин, тоді найбільш і зазвичай стандартно ми використовуємо слово o'clock. For instance, 6 o'clock, 9 o'clock and something like that. Якщо все ж таки з годинами не все так рівно і просто, і десь потрібно сказати без 15, на пів 15, о пів на другу, третю і так далі, тоді є два варіанти. Або ви використовуєте більш складний рівень, використовуєте half, quarter, for instance, etc. То також ви можете просто сказати години по їх цифрам. До прикладу, якщо ми хочемо сказати 13:45, ми так це і говоримо. 13:45.
Easy. До речі, чи задавались ви колись питанням, чому до 12 всі числа в англійській мові звучать по-різному, а далі вони просто повторюються і додаються окремі тільки суфікси і частинки? Виявляється, колись, десь, там, в історії була введена саме спочатку 12-рівнева система, тобто певна дюжина чогось, ну а вже далі тільки від неї відштовхувалися. Саме тому така похвала і честь першим 12 числам, ну а всі інші вже йдуть за звичайними правилами. Якщо у вас з'явилось бажання послухати прогноз погоди англійською мовою, тоді будьте уважні. У холодні сезони, коли присутня мінусова температура, будьте готові до того, що ви почуєте наступні фрази. А, до прикладу, якщо ми скажемо мінус 12 градусів, це буде звучати наступним чином. Або мінус 12, або ж negative 12. Да, дійсно, в них мінус і слово negative є в деякій мірі синонімом. How old are you? I'm 21. Але як коли я це говорю, я не звертаю увагу на якісь написання, розділові знаки. Але якщо я буду це писати, то обов'язково між 20 і 1 я буду ставити дефіс за всіма правилами. Якщо ви все ж таки мене слухали, ви помітили, що на початку я сказала digits and numbers. Причому, якщо з другим словом ви більш-менш десь стикалися, то що ж таке digits, якесь заклинання? Зовсім ні. Виявляється, digits – це цифри, а вже numbers – це будуть числа. Count your age, say your phone number or something like that, but remember the simple rules and really English may be easy as a piece of cake. See ya! Продовжуємо мандрувати світом, а точніше національними кухнями. І сьогодні ми дійсно вас здивуємо. Я на попередньому світанку казала, що в нас всі були кухні такі спокійні, без делікатесів. Сьогодні ми вирішили максимально вас просто вибити з колії стандартів і адекватності. І ми прямуємо до національної кухні Китаю. Так, національна кухня Китаю, де по деяким думкам людей вона нам принесла ковід. Через те, що один якийсь китаєць розумний з'їв кажана, і через це він і всіх потім заразив цим коронавірусом. Наскільки це правда, це вже питання інше, але сам факт, що люди таке можуть споживати в Китаї, це правда. Не переживайте, сьогодні супер таких страв не буде, але будуть доволі таки специфічні набори продуктів. Наприклад, один із них – це суп з ластівкових гнізд. От подумати, як виглядають гнізда в нас, в ластівок, наприклад, то чи варто взагалі, ну, як можна взагалі цей суп зробити? По суті, це хмиз, там якісь речі, палочки, виручалочки і все, більше нічого немає. Але все ж таки це інші гнізда, це птахи саланган називаються, і вони складають свої гнізда не з палочок, а з вмісту моря. Тобто це можуть бути водорослі, це можуть бути молюски, це можуть бути ікра риб'яча. Тобто це, по суті, субпродукти морські. Тобто як, ніби як відходи морські, ось. Але й водорості, тобто це все можна споживати, а особливо, якщо знати історію ось появи цієї страви. Справді, для страв з Китаю потрібно трошечки цікавити ще історію, бо інакше не завжди ти зрозумієш, чому саме так, а не інакше. І виявляється, цей суп став наслідком теж таких події, адже саме військові в Китаї, вони були заточені в одній з гір військами Чингісхана, відповідно, їм потрібно було виживати, щось приготувати, вони знайшли ці гнізда, спробували з нього зварити суп, виявилося, що не настільки це вже є поганим таким рецептом, способом, де не те, що просто виживання, а взагалі для їжі, і це стало їхньою національною потім стравою. Ось, тобто можна бачити в таких екстрених випадках щось приготувати. Придумати, наскільки саланган ці пташки ставляться до того, що їхні гнізда їдять, не знаю. Це, по суті, їмо пташині будинки, називається в Китаї. Далі цікава назва, але не дуже цікавий, як сам продукт. Називається короб білка. Не переживайте, це не поєднання короба та білки, це просто запечений короб, він без кісточок, просто в одній з династій імператорів, один із них попросив свого кухаря приготувати йому рибу, але щоб вона не була схожа на рибу. Він вирішив повиймати звідти кісточки і зробив з неї форму білки. Вона не була дуже схожа на білку, але король оцінив такі забавки короля, кухаря, і прийняв собі ось такий дар. І далі, в принципі, цього короба без кісточок у вигляді різних таких
таких форм, то в Китаї продовжують споживати і зараз. Прямуємо далі і переходимо до таких других же страв, але зараз будьте максимально уважні, щоб не пропустити назву, тому що далі це рулетики цзунцзи. Традиційно для Китаю основу складає відварений рис, він поєднується з м'ясом або солодкими бобами. Далі це все загортається рулетиком або конвертом в листя бамбука, кукурудзи або лотоса, і далі все це готується на пару. Взагалі китайці, вони максимально націлені на те, щоб все готувалося на пару, і максимально оминають обжарювання. От максимально. У них все хочеться, щоб на пару. Хочеш сказати, що ні? Гаразд, тоді Андрій спробує збити мою систему, тому що в мене сформована така думка, що китайці все ж таки все, щоб на пару, ну а Андрій хоче мене переконати в іншому. Так, я тебе потім переконаю наступною стравою. Ну гаразд. Це ще схоже, до речі, то, що ти перечислила на голубці. Також рис з м'ясом в капусті або, до речі, в листках винограду також можуть запікати. То чому б ні? Далі страва відома, але мало хто знає, що це взагалі таке. Тофу. Дуже відома страва в Китаї. Вона використовується там вже понад 3000 років. Це сир з сої. І вона має, ну, цей тофу має такий доволі специфічний запах. І страви є також навіть тофу, це сир, це пиріг з цього сиру, і там є риба, також називається тофу. І наскільки китайці сильно люблять тофу, що в них аж є день смердючого тофу. І він святкується, увага, 8 березня. Тому я не буду нічого тут зараз жартувати, але аналогію ви зрозуміли. От поки дівчат тут нас вітають всіх, там святкують день смердючого тофу. В принципі, можна ці два свята якось поєднати, але не думаю, що всі будуть від цього в захваті. Продовжуємо про найбільш гучні делікатеси Китаю. І це наступним буде в нас столітні яйця. Не те, щоб вони прям потребують витримки в 100 років чи чомусь такому подібному, так, але... Я приготую яйця, щоб мої правнуки поїли, а самі їх не з'їм. Хіба що десь, не дочекаюся. Так, десь мій прадід, може, мені приготував їх. Ну, хіба що так, тому що виходить, що в Китаї така логіка, але насправді це беруться яйця курей, перепелів або качок, вони загортаються в певну суміш з вапна, рисового лушпиня, золи і солі і залишаються на декілька тижнів, все ж таки, не на століття, на декілька тижнів. І само собою, що вони змінюють і смак, і запах, це, мені здається, навіть не дивно, але наскільки це прикольно спробувати, то я не знаю. Вони ж їх називали їх тухлі яйця, столітні яйця. А, може, це змінює кардинально можливо, справу? Можливо, якраз під такою оболочкою, яку вони їх заставляють, це вапно, і вони там, в принципі, не псуються, а просто ферментуються якось по-іншому. Це Китай. В принципі, тут нічого вже говорити не треба. Далі в нас гунбао. Оце довод тобі, що вони, доказ тобі, що вони люблять обсмажувати також. Це шматочки курки, які швидко обсмажуються в воку, велика така каструля, притаманна для Східної Азії, обсмажується з перцем чілі і арахісом. Ось, доволі дуже популярна страва, в них своє специфічне ставлення до свинини, до курки, вони обсмажують дуже багато спецій, воно все дуже пряне, дуже таке насичено цими всіма спеціями, і до того ж можуть там використовуватися різні овочі, можуть використовувати селера, брокколі, морква, цибуля, тобто все, що там є в них на городі. І також може бути не обов'язково курка чи свинина, також креветки і безліч різних варіацій цього гунбао є. А наступна страва, бо швидше спосіб приготування, сподобається усім, хто любить збирати багато людей, друзів за одним столом, тому що це хого. В чому його секрет? Отже, вам на стіл пропонують величезну тарілку бульйону, і навколо якої є різні тарілочки з різним наповненням. Морепродукти, м'ясо, овочі, все, що вам завгодно. І ви, кожен на свій смак, додає інгредієнт, який йому більше до вподоби, і відповідно, відразу на столі ви готуєте те, що ви хочете. Тобто, і смачно, і цікаво. І я ж кажу, якщо ви любите велику компанію, вас постійно, ви не можете дійти однієї думки щодо смаків, будь ласка, хого. Мені здається, це не працює з друзями-вегетаріанцями. От уяви, ви зустріли. А чому? Ну, уяви, ви зустрілися і варите один суп на всіх. Так. І ось,
Вона там тофу поставила, хтось там поставив картоплю, і один умнік бере і каже, а я хочу свинину. І все, і вже цілий оцей казанчик вже для 2-3 людей, які там не їдять м'ясо, вже недоступний. І те ж саме про всі інші продукти, до речі, можна сказати, бо вони не всі, в принципі, не поєднуються. Я дивився відео, до речі, як вони це все готують, думаю, ну як це все поєднати, щоб воно було смачно, бо знаєш, все, що багато, то не здраво, в принципі. Але якось ось така традиція є, вона доволі цікава. Якщо ви будете в Китаї, обов'язково спробуйте, можливо, щось вийде дуже таке неперевершене. Далі у нас десерт, такий доволі звичайний, називається він цукерка з бороди дракона. Вони ловлять драконів, і... добре, зупинимось на цьому, цей сюр, щоб не продовжувався. Насправді це просто щось схоже на цукрову вату. Виглядає як хмиз. Це цукрова вата, яка такими полосками виходить, і нею обмотують різні там горішки, можуть просто обмотувати печиво. І ось воно виглядає дійсно як борода дракона. Так, так її назвали. Ось такий цікавий підхід до цукру у Китаї. Якщо цукрова вата вам не до смаку або вам мало солодощів, тоді ще є такий варіант, як фрукти в карамелі. Ці намети просто повсюдно в Китаї. Вам пропонують різні варіації фруктів, занурюють їх в карамель, і ви смакуєте цим чудовим десертом, відчуваючи себе повністю в Китаї із насолодою. Але будьте уважні, що не все так просто з овочами, тому що в Китаї помідор чері все ж таки відноситься до категорії фруктів. Ну, в принципі, не такі солодкуваті, але... З карамелью? Але з карамелью, так, помідорки поїсти, тим паче. У мене завжди питання було до тих фруктів, що там от вони, оце карамель, вона як скло виглядає. І от воно хрумтить, і наскільки це смачно. Ти пробувала, до речі, це? Я переживаю на те, щоб воно не було занадто солодко. Коли ці, от, уяви полуницю, і там ще купа цукру навколо. Але якщо це прям популярно в Китаї, то думаю, що це людям дуже-дуже-дуже смачно. Ну а чому, дивися, карамель більш такий дійсно насичений солодкий смак, фрукти мають такий більш легший, свіжий запах і аромат і смак. Чому це може бути настільки? Ну, само собою, якщо люди не полюбляють занадто солодке, дійсно цей десерт не прийдеться настільки до смаку. Але для всіх любителів таких поєднань, мені здається, досить непоганий варіант. Ну а далі те, що прийдеться до смаку багатьом поціновувачам, кухні східної. Дуже легкий рецепт, сам його неодноразово робив, ще до того, як навіть працював на цьому каналі. Це китайська локшина, і сьогодні ми побачимо, як можна її швидко приготувати в власній кухні. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно просту у виконанні страву, яку обожнюють не тільки в Китаї. Це смажена рисова локшина. Для початку візьмемо 500 грамів м'яса і обсмажуємо під кришкою до золотистої скоринки. Нарізану заздалегідь моркву та цибулю висипаємо на сковорідку. Цибулю нарізаємо кубиками, моркву напівскипками. Кілька хвилин обсмажуємо і висипаємо нарізаний солодкий перець. Через декілька хвилин поливаємо 30 мл соєвого соусу і також додаємо 200 мл води. Солимо, перчимо за смаком. Тушкуємо до готовності овочів. Паралельно варимо рисову локшину. 4 хвилини і висипаємо сковорідку з готовим м'ясом та овочами. Перемішуємо. В кінці можете полити соусом теріякі. Все, смажена локшина по-китайськи готова. Смачного! Ось такий простий рецепт локшини. Це може бути будь-яка. Це може бути рисова, це може бути пшенична, це може бути локшина... Соба, це гречана локшина, яку ви знайдете в супермаркеті, можна готувати ось по такому рецепту. Нічого складного. І, в принципі, на цьому все. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємося, наші сніданки вам сподобаються. Сподіваюся, що наші розповіді про кулінарні особливості країн вам будуть в нагоді, і ви будете подорожувати світом, і вже будете знати, що куштувати, а що ні. І також сподіваємося, що ми не дарма, як і ви, прокидаєтесь о 7 ранку для того, щоб зарядитися, і ви дійсно заряджаєтеся за нашою допомогою. Тому побачимося в п'ятницю, завтра буде ще більше цікаво.